І не туди, і не сюди. Під мостом застрягла вантажівка на трасі Київ-Чоп. Сталося це вранці в селі Кольчине на Закарпатті. Під час руху кузов машини раптово відкрився і застряг між дорогою та шляхопроводом, піднявши саму фуру. На місце приїхали рятувальники і поліція. Рух тимчасово трасою перекрили, щоб вивільнити машину і розібратися в причинах аварії. Із людей ніхто не постраждав.